Ми готові працювати. Вони ж чого хочуть не закривати сесію? Сьогодні у президента немає голосів під Конституційний суд, під зміни до кодексів, де вони хочуть узурпувати владу. Тому під аудитора НАБУ знову на цьому тижні будуть протягувати. Чотири, щоб ви розуміли, ключові законопроекти, які влада хоче протягнути на цьому тижні. Конституційний суд, який дає Порошенку можливість завести трьох нових суддів Конституційного суду, для того, щоб перше рішення, яке вони прийняли, про визнання антиконституційним закону про електронне декларування. Друге рішення, яке вони хочуть прийняти, про перенесення президентських виборів на 2020 рік. Після парламентських виборів. Зараз, в 19-му році, спочатку президентські вибори, потім парламентські. Вони хочуть зробити навпаки. От для чого їм треба закон про Конституційний суд. Кодекси їм треба для того, щоб узурпувати вплив на новий Верховний суд. Тобто влада хоче повністю узурпувати вплив на судові гілки влади, на судові інстанції. Для цього вони хочуть продовжити сесію. Ми за це голосувати не будемо. Вони хочуть аудитора НАБУ, щоб зняти Ситника з голови НАБУ, знову будуть протягувати. І вони хочуть знову члена на конкурсну комісію НКРЕКП, щоб дерибанити енергоринок через високі тарифи, де 300 мільярдів грошей на ринку. Як ви думаєте, пройде Луценко, Кононенко, інші причетні до влади проти такого мішка грошей 300 мільярдів? Та вони вдавляться слюньою, а не пройдуть. Звісно, не пройдуть. Луценко сьогодні як генпрокурор, вся країна знає, кришує контрабанду лісу, кришує торгівлю тютюновими виробами і кришує азартний бізнес. Я точно знаю, що він у цього Тедіса, московської компанії, ходять і там із Порошенком домовляються, як поділити тютюновий бізнес. От чим займається Луценко. А він нам розказує про боротьбу з корупцією. Хай заплати податки з хабарів, які йому носять за призначення прокурорами, і які йому носили за призначеннями начальників міліції, коли він був міністром внутрішніх справ. І хай переоформить дом 900 квадратів, який зареєстрований на його тестя колгоспника з Рівненщини, хай переоформить на себе. І заплати податки. І задекларує той дом, як це зробив я. А потім буде розказувати нам про боротьбу з корупцією і про сплату податків. Він не має права нічого Луценко дорікати, тому що він брехливий, він нечесний і він хабарник. Він міг би дорікати мені, він міг би дорікати любому за однієї умови. Якби він був кристально чистим, якби він не брав хабарі, якби він жив в квартирі на Троєщині, яку йому дала держава, і якби його квартири, машини, бізнеси і так далі не були позаписувані на жінок, на бухгалтерів, на водіїв і на помічників. От тоді він міг би щось мені дорікати. А коли він, вся країна знає, що за посади беруть бабки, що Луценко очолив корупційну систему прокуратури, і після цього він нам розказує про боротьбу з корупцією, грабуючи українців.